Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Офіційні контролюючі органи нарешті звернули увагу на схему по освоєнню бюджетних коштів, яку вже декілька років успішно використовують чиновники Дніпровської мерії. А саме на те, що роботи, які згідно умов багатомільйонних тендерів повинні проводити приватні фірми, здійснюють комунальні працівники. Тобто десятки мільйонів гривень осідають у приватних кишенях за роботи, які роблять комунальні структури. Останні роки на телеканалі D1 традиційно раз у рік виходять сюжети про прибирання скверів та парків міста. Щороку ми знімаємо у парку «Зелений гай», як комунальники наводять лад у цій локації. У той час, як за цю ж роботу з міського бюджету одній і тій самій фірмі виплачують мільйони гривень. І тендери ці проводить КП «Міська інфраструктура», що підпорядковується Департаменту парків та рекреації. Ось, що ми побачили у Зеленому гаю восени 2021 року. Мерія Дніпра нещодавно провела тендер на прибирання листя в трьох паркових зонах – Зеленому гаї, парку імені Писаржевського та в сквері Івана Старого. На це з міського бюджету витратять більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Переможець конкурсу – фірма «Благоустрій-2018», якої мерія Дніпра благоволить і регулярно дає підряди. Листя вона повинна прибрати до 15 грудня. От тільки зараз цю роботу з прибирання листя в згаданих паркових зонах виконують не співробітники фірми-переможця тендеру, а комунальники, які отримають за це платню з міського бюджету. Листя дуже багато. Ми то і ділом на роботу приходимо і листя убираємо з понеділка по п'ятницю. А ще довго будуть? Ну, все. Я думаю, поки мороз їх ударить, і вони всі відпадуть, ну і все. А ви самі працівники міської? Да, да. Комунального підприємства, так? Да. А це ми вже знімали у 2022-му. У розпал війни, намагаючись якомога швидше розподілити бюджетні кошти, міська влада ще наприкінці травня провела тендер на прибирання опалого листя. Причому вже не за 1,5 мільйона, а за 2 мільйони 700 тисяч гривень пропонувалося прибрати листя в декількох паркових зонах, включно із парком «Зелений гай». Тоді тендер знову виграла фірма «Благоустрій-2018», а прибирали все штатні співробітники парку. А ви співробітники парка, так? Ви займаєтеся уборкою трави? Та все повністю. Ремонти парка, уборка трави, да, все, газони, стрічка. Чесно кажучи, у цьому році я теж збирався робити аналогічний сюжет, щоб розповісти, скільки ж мільйонів цього разу переведуть фірмі «Благоустрій-2018» з міського бюджету. Аж тут до Дніпровської мерії завітали з перевіркою співробітники Східного офісу Держаудитслужби. Був проведений аудит лише одного департаменту – департаменту парків та рекреації. І ось до яких висновків дійшли аудитори. За період з 1.07.2019 по 31.12.2021 встановлена низку фінансових порушень та недоліків, допущених внаслідок неефективних управлінських рішень та ризикових операцій, що призвели або можуть призвести до втрат фінансових та матеріальних ресурсів на суму 2 мільярда 800 мільйонів гривень. Аудит засвідчив, що майже 234 мільйони гривень використовуються департаментом з порушенням вимог законодавства, наслідками яких є збитки у сумі майже 1 мільйон гривень та у сумі 233 мільйони гривень неефективного та нераціонального їх використання. Зокрема, внаслідок дублювання департаментом функцій з утримання об'єктів благоустрою, що перебувають на балансі комунальних підприємств, місцевим бюджетам додатково, зайво, витрачено коштів у сумі 11 мільйонів гривень на прибирання об'єктів благоустрою земельного господарства, а саме очищення бульварів та скверів від випадкового сміття, підмитання доріжок тощо. У тому звіті ще багато сум, значно більших, ніж ті 11 мільйонів, які зайво витратили з бюджету на прибирання, хоча цю роботу повинні робити комунальники. Це і витрати 106 мільйонів не на оновлення матеріально-технічної бази комунальних підприємств,
і їхній розвиток, як передбачалося, а на банальне проїдання зарплати співробітникам та комунальні послуги. Це переплата 92 мільйонів за утримання зелених насаджень. Це, врешті-решт, 14 мільйонів, які чиновники виписали собі в якості премії, у той час як діяльність їхніх підприємств є збитковою. Повторюся, порушень допущено майже на 3 мільярди гривень. І це лише в одному департаменті. Нагадаю, в мерії Дніпра налічується більше, ніж 20 департаментів. А ще є управління, інспекції тощо. Втім, звісно, головне питання – а які наслідки аудиту? Як інформує сам Східний офіс Держаудитслужби, за результатами заходу департаменту та підпорядкованим йому комунальним підприємством, аудитори надали 24 пропозиції, як покращити свою діяльність. Все. Чи будуть ці пропозиції враховані? Побачимо. Але є таке відчуття, що якщо на виявлені порушення ніяк не відреагують інші компетентні органи, то цієї осені сюжет про прибирання опалого листя в парку «Зелений гай» мало чим буде відрізнятися від попередніх. Хіба що сумами, витраченими з бюджету. З вами був Михайло Назаров. Побачимось!